Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. 100 тисяч українців з початку повномасштабного вторгнення отримали допомогу від «Інтерсос Україна». «Інтерсос Україна» – це міжнародна гуманітарна організація, яка допомагає внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали під час війни. Тож, як світ підтримує Україну, хто і яку допомогу може отримати, сьогодні поговоримо з керівником місії Евангелос Циліс та перекладачка Уляна Мороз вже за мить доєднаються до розмови. Вітаємо. Пане Евангелос, пані Уляно, ми вас вітаємо, дякуємо, що долучилися до розмови. Вітаємо, добрий день. Thank you for having us here. Дякуємо, що запросили нас. Ми знаємо, що зараз ви знаходитеся в Одесі. Скажіть, з якою місією, чи багато там переселенців з Херсонської, Миколаївської областей? Як допомагаєте місцевим та вимушеним гостям міста? Yes, thank you so much for having us again here and giving us this opportunity to discuss about our work here in Odessa, in the south, but in general in Ukraine. Спершу ще раз хочемо вас подякувати за те, що ви нас запросили і надали нам можливість розповісти вам про діяльність «Інтерсос» в Одесі та на півдні України. As you mentioned, currently I'm in Odessa in order to overview the activities that we are having here since August, which are focused on protection and health and the distribution of not food items. Я зараз в Одесі, і я тут для того, щоб контролювати діяльність, яка тут вже проводиться з серпня місяця. Основними напрямками нашої діяльності це є допомога вразливим верствам населення та діяльність у сфері охорони здоров'я та дистрибуція непродовольчих товарів. And in order to respond to your question, yes, there are a lot of internally displaced people that are coming from Mykolaiv and Kherson, more than 100 at least to my knowledge, that are living here in Odessa and Odessa Oblast. Відповідаючи на ваше запитання з приводу кількості внутрішньо переміщених осіб в Одесі, так, я можу підтвердити, що їх тут багато. Наскільки мені відомо, щонайменше 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб проживають зараз в Одесі, і це переміщені особи з Миколаївської та Херсонської областей. Ми знаємо, що організація «Інтерсос» підтримує Україну з квітня 2022 року, так? От яким чином можна уявити весь масштаб гуманітарної роботи вашої організації? Yes, «Інтерсос» was one of the first organizations that arrived in Ukraine after the war started. It was the beginning of March with a small mission in order to assess the situation. «Інтерсос» є однією з перших організацій, які прибули в Україну з початком війни. Fully operational, we start becoming at the beginning of April. Ми розпочали нашу повномасштабну діяльність з квітня, а взагалі ми були тут присутні з березня. And currently we are having more than 225 people of staff. And we are operating in four offices, in four bases, which are Odessa, Dnipro, Poltava and Vinnytsia. Наразі штат нашої організації складає 225 співробітників, і в нас відкрито чотири офіси. Це Одеса, Дніпро, Полтава та Вінниця. And as mentioned previously, the main areas that we are focusing are protection and health and the distribution of non-food items to support where is needed. І, як я вже зазначив, основними напрямками нашої діяльності є допомога вразливому населенню, вразливим верствам населення, допомога у сфері охорони здоров'я та дистрибуція непродовольчих товарів. The needs have changed during these last months. Потреби дещо змінилися протягом останніх кількох місяців. Meaning that at the beginning more non-food items were necessary, and now we're focusing more on offering more specialized services. На початку більша потреба була у непродовольчих товарів, а зараз ми вже зосереджуємо нашу увагу на більш спеціалізованих послугах. And more we will go with this war.
again, the needs will change again, and we need to understand also the areas that from our side we will need to focus more. І чим далі буде вестися ця війна, ми будемо краще розуміти, де нам необхідно закрити потреби населення і на яких послугах, на якій допомозі нам треба зосереджувати нашу діяльність. But right now the main areas are protection and health, meaning with our mobile units, these are the areas that we are focusing through protection. We are focusing a lot on gender-based violence and in the provision of psychosocial support, and with health, with all mobile units to offer a primary health care. Якщо представити нашу медичну діяльність, то вона відбувається шляхом мобільних медичних бригад. Якщо ми представимо нашу допомогу у сфері захисту вразливого населення, то тут ми проводимо першу психологічну допомогу. Та також гендерно зумовлене насильство. Власне, от механізм швидкого реагування, ви про це згадали. Розкажіть, будь ласка, мова йде про важкодоступні прифронтові райони. Я правильно розумію? Ви допомагаєте саме на цих небезпечних територіях? When you're talking about LVM, do you mean that you provide assistance in the hard to reach areas or chemicals? Yes, the RRM mechanism, the RRM team is a team that was launched and established in 2022. And the goal is to provide life-saving humanitarian assistance to hard to reach areas or to the front line. Так, механізм швидкого реагування розпочав свою роботу у 2022 році, і він передусім надає життєво необхідну допомогу у важкодоступних районах та на лінії зіткнення. Meaning the RRM is operating between 0 and 30 kilometers from the front line. Механізм швидкого реагування проводить свою діяльність у від 0 до 30 кілометрів до лінії зіткнення. And until now it has been activated in Kharkiv, Kherson, Zaporizhzhia and Mykolaiv. Зараз механізм швидкого реагування розгорнув свою діяльність у Харкові, Херсоні та Запоріжжі і в областях. And it operates in two modalities, if I may explain very briefly. І взагалі механізм швидкого реагування він здійснюється двома способами в двох напрямках. Якщо ви мені дозволите, я можу детальніше про них розказати. Meaning that the first modality is the rapid deployment of the INTERSOS staff immediately after the crisis in order to do a needs assessment. Це перший напрямок, це швидке розгортання команди механізму швидкого реагування INTERSOS для того, щоб провести оцінювання потреб одразу після надзвичайної ситуації. Or support the convoys immediately after. Convoys that can be arranged by OCHA convoys to support them with items that we have already. Або ми також здійснюємо підтримку, ми долучаємося до міжвідомчих гуманітарних конвоїв, які відбуваються під егідою Офісу ООН з координації гуманітарних питань. І ми допомагаємо тим, що в нас є, допомагаємо їх своїми продуктами, своєю допомогою. And the second modality is to preposition items like food kits, hygiene kits, water in our warehouses that maximum 72 hours after the crisis can be immediately sent to the affected areas. І другий спосіб реагування, механізму швидкого реагування – це попереднє розміщення продуктів харчування, гігієнічних наборів на складах. І всі ці набори можуть бути і доставляються до лінії фронту або до території, яка постраждала протягом 72 годин. At this point, just allow me also just to add one thing, that we are operating with a local organization, the Last Mile Delivery Partners, and we are relying a lot to this collaboration that we do have, and we are trying to support also their part of operations with fuels, with PSS support for the volunteers, with first aid kits.
Якщо ви дозволите, я ще додам, що ми тісно співпрацюємо з місцевими організаціями, які координують і які здійснюють доставку до кінцевого користувача. І також ми підтримуємо місцеві організації, волонтерів, ми покриваємо паливо, витрати на паливо, також ми надаємо першу психологічну допомогу волонтерам. Скажіть, будь ласка, як команда Інтерсос відреагувала на події після підриву Каховської ГЕС? Correct. Again, Intersos is the only NGO that managed to support the first OCHA convoy, UN convoy, in order to do an assessment. Дійсно, Інтерсос – це єдина організація, яка змогла першою доєднатися до міжвідомчого гуманітарного конвою під егідою Офісу ООН з координації гуманітарних питань та оцінити потребу. Through RRM we managed to distribute 1,000 hygiene kits, 20,000 of drinkable water. За допомогою нашого механізму швидкого реагування ми змогли розподілити близько 100 тисяч гігієнічних наборів та близько 20 тисяч питної води. We supported, as I said before, our last mile delivery partners with fuel cards in order to be able to operate and do the distribution. Також ми підтримали наших партнерів, які здійснюють доставку до кінцевого користувача, покривши їхні витрати на паливо. And through our regular programming, we have prepositioned teams in Mykolaiv and in Odessa, in the points of arrival from people from Kherson, in order to assess their needs, to provide psychosocial support and to make also medical assessment in case of need and referrals. В рамках нашої регулярної програми ми були присутні в місцях, куди прибували переселенці, що постраждали від повені. Там ми проводили оцінювання, щоб зрозуміти потреби в психосоціальній допомозі, в медичній допомозі, збирали потреби населення там, де ми були необхідні. І ще одне запитання до вас. Медична система, медичні працівники в Україні сьогодні перенавантажені. Ми знаємо, що Інтерсос працює у цьому напрямі. Як допомагаєте? First of all, I would like just to stress that we are not trying to create a parallel system. Always the first step of Intersos in order to work in a new country is to come to operate in coordination with the authorities. If these are national authorities, if these are health authorities, this is the first step. На чому я хочу наголосити, це те, що ми не впровадимо якісь паралельні діяльності, ми не створюємо паралельну систему. Перше, що Інтерсос робить в будь-якій країні, це налагоджує співпрацю і координацію з місцевою владою або з державними закладами, як от, наприклад, медичні заклади. In coordination always with the health authorities, depending on where we are going to operate, we identify the areas where our medical mobile units can operate and provide medical support. So the medical mobile unit with our doctors and our nurses are pre-positioning there and providing this type of services plus the provision of medications free of charge. В координації з медичними закладами обраних нами місцевості ми визначаємо потреби. Ми розгортаємо діяльність наших мобільних медичних бригад, які складаються з лікаря та медсестер. Отже, ми надаємо першу медичну допомогу та також кожна медична консультація, вона супроводжується дистрибуцією безкоштовною видачею медикаментів, які були прописані до лікаря. Я дуже-дуже дякую, що ви сьогодні долучилися до розмови. Спасибі за ці ініціативи і за ту підтримку українців у такий надскладний час. Я нагадаю, керівник місії Інтерсос Україна Іван Глосциліс та перекладачка Уляна Мороз були з нами на відеозв'язку. Після короткої інфографіки продовжимо розмову в студії.
За один рік присутності Інтерсос в Україні 100 тисяч людей отримали допомогу. Із них 75 тисяч було охоплено програмами захисту, профілактики та невідкладної допомоги. Близько 10 тисяч осіб отримали зимовий одяг, ковдри, засоби гігієни, опалювальні прилади, генератори, дрова та інші непродовольчі товари. 3 тисячі медичних консультацій надано в віддалених регіонах, не охоплених офіційною системою охорони здоров'я. 49 медичних закладів отримали медикаменти, обладнання та техніку. Мирослава Кондакова, керівниця проєктів із захисту Інтерсос України, зараз знаходиться поряд зі мною. Пані Мирославо, ми вас вітаємо. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Тож ми почули з розмови з паном Енгелсом про те, що які функції реалізовуються Інтерсос Україна. Зокрема, от якщо говорити про наш регіон, про Дніпропетровщину, які проєкти реалізуєте? Дякую вам, вітаю вас. В Дніпропетровській області наша база, вона насправді імплементує, закриває не лише Дніпропетровську область, проте й Запорізьку, ми відповідаємо за них Харківську, Донецьку області. Якщо казати саме про модель роботи нашої бази, то наразі це основними є наші такі активності, як індивідуальна допомога внутрішньо переміщеним особам, а також особам, що потребують захисту, в незалежності від того, переміщені вони чи ні. Є певні критерії до таких осіб. Індивідуальна допомога, вона передбачає як допомогу саме закупівлю певних товарів відповідно до індивідуальних потреб осіб, так і супроводження цієї особи в контексті доступу до послуг. Це може бути і транспортування до відповідних локацій, медичних установ, наприклад, соціальних, адміністративних установ, для доступу, отримання певних послуг. Тобто ми повністю супроводжуємо осіб, що потребують такої допомоги. Також ми надаємо грошову допомогу для, знову ж таки, транспортування таких осіб, саме екстреного або в залежності від випадку. Також ми надаємо грошову допомогу на медичні потреби, це в нас є більше для Харківського регіону. Ми надаємо послуги з психосоціальної підтримки таким особам. І ми здійснюємо загальний моніторинг ситуації у всіх регіонах, що я перелічила, для того, щоб належним чином планувати програмну діяльність тут, в Україні, а здебільшого на сході України. Ви говорите, внутрішньо переміщені особи та соціально незахищені верстви населення – це основна зона відповідальності Інтерсос в Україні. А що, власне, про що люди просять найчастіше? Ну, насправді, наша програма дозволяє нам бути дуже гнучкими. І якщо говорити про найбільші випадки, з якими ми стикаємося, то це медичне, індивідуальне медичне допоміжне обладнання для осіб з інвалідністю. Це допоміжне обладнання для пересування особам похилого віку, самотнім особам. Ми тісно співпрацюємо в цьому контексті насправді з органами місцевого самоврядування і з відповідними територіальними центрами та центрами, що надають соціальну допомогу вразливим верствам населення, які нас інформують, де в них є певні потреби, які власними силами закрити неможливо. Тобто ця синергія, співпраця з місцевою владою, з місцевими організаціями, вона дає кращий результат? Так, абсолютно вірно. Це набагато краще, тому що в першу чергу органи місцевого самоврядування, вони більше знають про ті потреби, які є на місці, інформують, що ми можемо допомогти. Зараз літо, тепло, проблем зі світлом, на щастя, ми вже не маємо, пережили ці складні моменти, етапи. Чим допомагаєте зараз і як готуєтесь до зими? Як допомагали взимку? Дякую за таке питання. Ми адаптувалися під зимові умови в залежності від потреб регіону, ситуації в регіонах. І в нас є певна інфографіка щодо нашої допомоги. Так, ми за зимовий період, наприклад, допомогли 350 домогосподарствам, де здійснювалася роздача в нас печі та дров. 50 домогосподарств здійснювалася роздача обігрівачів, 198 домогосподарств ми підтримали роздачею дров. 73 домогосподарства, в них було здійснено ремонт приміщень, це в Харківській області. І загалом усіма заходами було охоплено 1570 осіб, із них 747 жінок і понад 200 дітей.
Ну, це був такий масштабний насправді для нас проєкт, як для місії, яка тільки но зайшла на територію України. І наша експертиза протягом минулого зимового періоду дозволила нам вже планувати нашу діяльність протягом наступного зимового періоду. Що стосується потреб під час літньої пори року, то знову ж таки, враховуючи той факт, що ми здебільшого працюємо з індивідуальними випадками, тобто тут немає такого загального підходу, ми не говоримо про загальну масову дистриб'юцію якихось товарів, то тут в залежності від потреб осіб. Деякі, наприклад, під час літньої пори року особи, що мають проблеми з пересуванням, потребують іншого літнього, наприклад, ортопедичного взуття. Інші особи потребують якоїсь іншої моделі модифікації антипролежневих матрасів. Тощо. Тобто ми можемо і про таке говорити. Хтось потребує насправді, як це сталося з переселенцями з Херсонської області, які були змушені тікати без одягу, наприклад, додаткового свого, навіть у літньому одязі. І ми також закриваємо ці потреби. І це мова йде не про якийсь вживаний одяг, а про новий одяг належної якості. Ви щодня зустрічаєтеся з людьми, які опинилися в надскладних життєвих ситуаціях. Можливо, були такі історії, які особливо вразили, запам'яталися і надихнули робити ще більше у сфері благодійності? Да, насправді низка таких історій дуже велика. І ось з останнього у місті Підгороднє ми зустрілися з декількома сім'ями, що є представниками ромської меншини, і одна з таких родин, вона мешкає наразі орендує частину приміщення магазину. Платить за це гроші. І платить за це гроші. Вона вимушена проживати в такому приміщенні магазину складського типу, через те, що, на жаль, не погоджуються місцеві мешканці здати житло представникам ромської меншини. А давайте подивимося цю історію. Так. Нас приїхало 8 чоловік зі Слов'янська. Син, внук, чоловік, опікуни троє. Четвертий вже вирос, вже не під опікою. В общем, 8 чоловік і плем'яниця. Ми до цього жили у Обухівці, у школі. Там були 5 місяців. Начал підготовлювати для школи все, що потрібно, і нам сказали покинути приміщення і йти самим, де куди можуть. І то об'явили, ми знайшли оце жилье. І оце ми його тут знімаємо. Добрий день. Пожалуйста, посмотрите. Діти спять. Нам одну кровать надо всего лишь, чтобы. Ну, п'ярусто, щоб вони там оце втрачали. Вони вдвоєм спали, один там. Оці матрасики, що нам розрешили взяти. Це ми так. Холодильник є. Да. Там санузел є, душ є. І он кушать варі там. Одяг є, от воно. Все тут є внутрі. Туалет є. Холодно було страшно. Ну, слава Богу, світ вже не виключає, все нормально. І нам привезли от эту, я не знаю, як її назвати. Поддерживаючи світ, коли не будуть, вот, дали помощь. На 4 часа його можна пользоваться, все как надо. Тут они ходятся, играются, столики, игрушки у них полно всего. И целый день, когда солнце, то они играются. Когда дожди, такое они не выходят, конечно. Родина із 8 осіб живе у приміщенні магазину, і таких історій, на превеликий жаль, напевно, дуже багато. От як, власне, розставляєте пріоритети? Я розумію, що багато людей звертається. Чи всім вдається допомогти? В першу чергу ми намагаємося використовувати ті ресурси, які є також у інших провайдерів. Що я маю на увазі? Будь-яка організація намагається на початку своєї діяльності розуміти, що роблять інші подібні організації у певному регіоні. І в першу чергу, якщо така особа, її потреби можуть якимось чином закриватися і іншими провайдерами, ми можемо ділити потреби однієї родини на декілька провайдерів. Стосовно цієї родини, наприклад, що було показано відео, то тут була потреба у наданні матрасів саме цій родині певного розміру. Ми закрили цю потребу, проте у родини залишається, наприклад, така потреба, як пошук житла. Тут ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, насправді інші організації в такому ж положенні, як і ми,
ми не маємо власного, на превеликий жаль, наприклад, хостелу, щоб заселити родину. Тобто ми шукаємо можливості, співпрацюючи всі разом. Ситуації так дійсно дуже багато, різних звернень дуже багато. Ми в першу чергу дивимося на ті звернення, які є, як казала, індивідуальними і не підпадають під загальні зараз програми, що імплементуються більшістю організацій. Для прикладу, в нас було звернення з міста Кам'янське, двох молодих осіб, які є особами з інвалідністю, і вони потребували транспортування для участі у Паралімпійських іграх. Насправді це було вихідний день, і насправді було дуже цікаво надати таким особам доступ до саморозвитку, не лише такі потреби, це базові. Це справді дуже важливо. Да. І таких кейсів дуже значна кількість. Десь це ми говоримо про супроводження в контексті відновлення персональної документації або, насправді, і документації для підтвердження трудового стажу, такі кейси також ми супроводжуємо. Тобто ми працюємо з індивідуальними історіями, намагаємося покрити всіх, проте залежимо від наших певних категорій бенефіціарів та локацій, які покриваються нами. Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо за ці ініціативи і за ту підтримку, за вашу роботу. Дякую. Мирослава Кондакова, керівниця проєктів із захисту Інтерсос Україна, була сьогодні в гостях у студії. Я нагадаю, цей етер, а також наші інші розмовні студії та авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube.